Капітана затонулого танкеру «Дельфі» засудили на 1 рік обмеження волі, але звільнили від відбування покарання, призначивши випробувальний термін. Відповідний вирок ухвалив Приморський районний суд 6 серпня. За інформацією прес-служби суду, капітан повністю визнав свою провину та активно сприяв розкриттю злочину. Нагадаємо, капітана «Дельфі» звинуватили у порушенні правил безпеки руху або експлуатації водного транспорту. Зауважу, що переможця тендеру на проведення нових евакуаційних робіт під егідою адміністрації морських портів досі не визначили.